то саме нас підносило. І бомби спущав. Вона там... Де ж ти пішла? Ну давай ще раз. Трофінем! Бомбардем! О, ні! Бомба! І пач! Технологія! Вона ще увінчила в шліні! Отут є увінчена. Видиш? Ага. На бум! Бум-бум! Що? Тепні? Ну? Приснула мим бомбардом лепшким. Як то ще розбіє, то на кавалечки. Видиш то? То ти бомбле? Ти поп'яне? То. Що ти? Ну я кадрую з тим оператором.